На цей раз під прицілом у загарбників уночі були Харків, Кривий Ріг та Дніпро. Росія атакувала КАБами та ракетами. Вороги гатили в основному по приватному сектору, де крім мирного люду – нікого. Через що від рук ворогів є поранені та загиблі? Як минула чергова неспокійна ніч, детальніше за мить. Вітаю вас на каналі «Сейчас», підписуйтесь, усі подробиці розповім я, Ангеліна Швець. Кривий Ріг уночі здригнувся від вибухів. Тут Росія ударила по житловому секторі міста. Відомо про одного загиблого хлопчика 12 років та двох літніх жінок. Ще троє людей постраждали. Це 17-річний хлопець і чоловіки 31 та 50 років. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Унаслідок ударів виникли дві пожежі приватних будинків. Обидві вночі були локалізовані, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Два приватні житлові будинки зруйновано. Також, за попередніми даними, постраждали близько 25 приватних будинків, школи, гаражі, легкові автомобілі. На місце одразу були направлені усі оперативні, медичні та комунальні служби. Не оминула атака також Дніпро. Три багатоповерхівки та 72 авто пошкоджені у Дніпрі через атаку ввечері 20 вересня. У шестиповерховому навчальному корпусі вибиті вікна. Обстрілів зазнала Нікопольщина. Там є постраждала жінка 38 років. Вона перебуває в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені 4 будинки, АЗС та авто. Сталася пожежа на складі приватного підприємства. Вигоріло 20 тонн соняшника та знищений навантажувач. По Харкову ж окупанти вдарили кабом у проїжджу частину. Там горів автомобіль, пошкоджено кіоски, скління будівель, лікарні, готель, біля якого вже було раніше вороже влучання. Усього по місту зафіксували 3 удари. За інформацією мера Харкова Ігоря Терехова, у місті 13 поранених, серед яких дитина 10 років. В області теж не обійшлося без наслідків. Регіон прифронтовий. У селі Новоосинове потрапив снаряд на територію ринку. Загинули 2 людини, постраждали 2 жінки. Також є 3 постраждалих у селі Івашки, де стався обстріл. А в селі Шестаково від рук загарбників горів дах складської будівлі на площі 500 квадратних метрів. Пошкоджено 3 корпуси корівників. Постраждали 2 чоловіків 34 та 30 років. 17 людей поранено через обстріли армії РФ по Донеччині минулої доби, повідомив начальник ОВА Філашкін. Поранення дістали жителі Костянтинівки, Андріївки, Дружківки, Новоукраїнки, а також у Мирнограді, Торецьку та Селидовому. Не стихає на Запоріжжі. Тут впродовж доби окупанти завдали 322 удари по 8 населених пунктах. Росія накрила регіон із РСЗВ, артилерії та БПЛА. Армія РФ за добу 11 разів била по території Херсонської громади. Ураження зафіксували у Садовому, Антонівці, Приозерному, Інженерному та Херсоні. За даними місцевих чиновників, одна людина загинула, 4 поранених. В області без наслідків не обійшлося. Минулої доби загинули 2 людини, 7 поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, 23 приватних будинки, автобус, сільгосптехніка та автомобілі. Загалом російські війська обстріляли 24 населені пункти області. На Миколаївщині збивали шахеди. Крім того, протягом доби росіяни атакували Баштанський район. Через це було зруйновано складське приміщення сільськогосподарського підприємства, зазначили в ОВА. Згідно даних повітряних сил, цієї ночі ворог завдав комбінованого удару. Нашим оборонцям вдалося знищити 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 69 та 11 ударних БПЛА. Ще 5 безпілотників внаслідок протидії РЕБ локаційно втрачені. ППО працювала у Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях. Аби знати про все першому, що відбувається в країні та світі, підписуйтесь на канал «Сейчас». А у мене поки все. Станом на цю мить. Ще побачимось. Сирени лунали майже по всій Україні. Росія масово атакувала ударними БПЛА. Вибухи пролунали у 6 регіонах. Дрон бачили над АЕС. Які наслідки атаки? Про це ви дізнаєтеся у цьому випуску. Рада бачити на каналі «Сейчас». Підпишіться і до оперативних новин. У ніч проти 20 вересня практично по всій території України було оголошено повітряну тривогу. Причиною стала загроза застосування ворожих дронів та ракетна небезпека. Загострення накрило країну близько 3-ї ночі. У регіонах працювали засоби ППО. Згодом по черзі почали оголошувати про відбій. Спочатку відпустило Херсонську, Миколаївську та Одеську області, потім зник червоний колір і на інших землях. У підсумку, нашим оборонцям неба вдалося попрацювати у 6 регіонах. У результаті протиповітряного бою збито 61 ударний БПЛА із 70. Решту 9 було локаційно втрачено.
Крім того, наші оборонці неба збили одну керовану авіаційну ракету Х-59. Крім цього, російські окупанти атакували Донеччину трьома ракетами невстановленого типу. За даними глави ОВА Філашкіна, всього за добу росіяни 33 рази обстріляли населені пункти по всій Донеччині від Вугледарської до Лиманської громади. За попередню добу росіяни вбили трьох жителів області, двох у Часовому Яру і одного у Костянтинівці. Ще восьмеро отримали поранення. На Дніпропетровщину летіла керована авіаційна ракета Х-59 із повітряного простору тимчасово окупованої території Запоріжжя. Окупанти вдарили із РСЗВ «Град» по Марганцю. Наслідки з'ясовуються досі. А ще з вечора ворог продовжував гатити по Нікопольщині. Бив артилерію і дронами «Камікадзе» по райцентру, Марганецькій та Червоно-Григорівській громадах. У Київській області чули гупання. Шахеди, за якими полювала ППО, залітали з півночі Черкаської області. Інша ж група дронів рухалася із заходу Полтавщини. У КМВА попередили, у Вишгородському районі можливо чути звуки вибухів вже на ранок п'ятниці, але без паніки, на території району проводяться вибухові роботи. Постраждав і наш захід. На Львівщині сьогодні через падіння уламків БПЛА виникла пожежа на території колишнього колгоспу, повідомили в обласній військовій адміністрації. До ліквідації залучили 20 пожежників та 4 спецмашини. На щастя, обійшлося без постраждалих. Але, судячи з фото, є пошкодження будівель. Мер Івано-Франківська Руслан Марцинків також писав у своєму телеграм про роботу ППО. Гримало також у межах Рівного. Там було збито повітряну ціль. Протягом доби армія РФ з різного озброєння завдала ударів по 18 громадах Сумщини, а напередодні через удар путіністів повідомляли про жертв. Уражено місцевий геріатричний пансіонат, туди противники скинули авіабомбу. Загинула одна жінка, ще 14 людей поранені. Продовжує ворожа федерація і ядерний шантаж. Був зафіксований проліт російського ударного БПЛА типу «Шахед» у безпосередній близькості до Хмельницької атомної електростанції. Упродовж доби окупанти завдали 288 ударів по Запорізькій області, постраждали 13 населених пунктів. Надійшло 45 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Однак у Херсоні путінські війська обірвали життя ще одного жителя. Унаслідок ворожої атаки травми, несумісні з життям, дістав 27-річний чоловік, який у момент обстрілу перебував на вулиці. Вже на ранок п'ятниці о 8-й годині противник атакував Чугуївський район Харківщини, село Шестакове. Унаслідок обстрілу із РСЗВ по фермі постраждали дві людини, вони госпіталізовані. За попередні 24 години ворог також тероризував Новоосинове, Грачівку, Кіндрашівку, Вільчу. В останньому населеному пункті внаслідок обстрілу загинув 85-річний чоловік. Ну і досі не зникає небезпека з моря. Станом на 6 ранку 20 вересня фіксують у Чорному і Середземному морях ракетоносії росіян. Загалом помічено 6 кораблів. Разом з тим загарбник придумує все нові і нові методи терору. Європа жахається через загрозу балістичних ракет, які раніше Росармії передав Іран. Велика Британія вже засудила таке партнерство і там закликали надати зброю Україні, щоб дати нам можливість захистити себе відповідно до міжнародного права. Крім того, отримання Росією ракет від Північної Кореї також порушує резолюції Ради безпеки ООН, наголошують наші союзники.